Це приміщення «Укрпошти», що на вулиці Чорновола в Тернополі. З 10-ї години працівники через вікна будівлі збивають бурульки палицями та лопатами. Територію обгородили, каже завідувач господарством «Укрпошти» Юрій Охримчук. Воно кожного дня то розтає, то мороз схвачує, і через то нас маємо те, що маємо на даний час. Так розвісили людей, попереджаємо, крім того, ще попередньо людей попереджаємо, щоб ніхто не ходив, ніхто нічого не було ніякого страхунку. Це наші обов'язки роботи, щоб безпечно для людей ходили і безпечно для їхнього життя було. А це будівля школи номер 5. З даху звисає бурулька, яка більша за шкільне вікно. Тротуар тут також обгородили. Заступниця директора з господарської роботи 5-ї школи Валентина Човдик розповіла, чому бурульки з даху школи не збивають. Що наша школа дуже висока і бурульок на скругі дуже багато, але у нас є під контролем все, огорожено все, виставлені ленти з того боку тротуар по Опільського, там найбільше, найдовші бурульки. Так як ми мали на сьогодні замовити вишку, щоб нам то все оббити, в зв'язку з тим, що температура впала і ніяка вишка нам сказали не приїде сюди, тому що вона на гідравліки, там якесь масло замерзне. Тернополянин Андрій Дишкант розповідає, декілька років тому був свідком, коли перехожі травмувалися від падіння бурульки. Декілька років назад я просто працюю в центрі, тому вже, як кажуть, є такий гіркий досвід, коли на родину була впала брила на медичному, біля Приватбанку на пішохідному були впало людям на голову брили. Тому ми час від часу стараємося, як ти кажеш, навіть ЖЕКам повідомляти, щоб вони щось зробили з тими бурульками. Бачимо, що збивають, але це страшно. Заступник начальника відділу житлово-комунального господарства Тернополя В'ячеслав Мокляк розповідає, оббивати бурульки мають працівники ЖЕКів та ОСББ. Ті, хто проживає у приватних будинках, повинні робити це самі. Протягом цих двох днів залучено і працює рембригади підприємства, основні підприємства Коменерго, приватне підприємство «Східний масив» і товариство «Мрія», які мають на обслуговуванні будинки в центральній частині міста, це шатрові покрівлі, відповідно, працюють працівники рембригад, залучено дві автовишки і здійснюється зняття десь снігових шапок і бурульок з покрівель будинків. На сьогоднішній день законодавець встановив, що за порушення правил утримання будинків та прибудинкових територій є адміністративна відповідальність. На жаль, штрафи, відверто кажучи, смішні. Це в межах від 51 гривні на посадову особу до 85 гривень. В'ячеслав Мокляк каже, про будинки, де висять бурульки, можна повідомляти у ЖЕКи, ОСББ або на гарячу лінію міської ради. Мирослава Муквач, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.